Вітаю усіх, мене звати Юліта Ран, я дитяча письменниця, драматургиня, театральна режисерка і кураторка мистецьких проєктів. Я мешкаю у Харкові. Моя перша книжка побачила світ у 2011 році. І з того часу я стала авторкою більше ніж 20 книжок для дітей і підлітків і більше ніж 30 театральних драматургічних текстів. Я співпрацюю з різними українськими видавництвами і з різноманітними театральними колективами. Я дуже вірю в різні дива, я вірю в магію, я вірю у фей, у різних мавок, гномів і чугастрів. Ну, власне, тому я про них і все життя пишу. Не тільки дитячі книжки, але і в драматургії, і в різних текстах я весь час користуюся з цього міфологічного матеріалу. Отже, видавництво «Читаріум» – це збірка, тут 7 казок. Різні автори українські, різні художники, 7 святкових бажань і справді подарункове видання, воно якраз вийшло наприкінці грудня, перед різдвяними, перед новорічними святами. А моя казка, яка увійшла до цієї збірки, називається «14-й йольський хлопець». Окрім того, що в кожній казці є якийсь свій цікавий авторський сюжет, кожна казка тут ще й розповідає про різдвяні і новорічні традиції кожної окремої країни. Тобто тут не тільки фантазія авторська, але й реалії того, як святкують, як відзначаються свята в цих країнах. І тому ця книжка може бути цікавою не тільки дітям, але й дорослим. Книга «Чарівні речі» – це один з 2 артбуків у специфічній серії артбуків видавництва «Ранок». А ми зробили її удвох з харківською художницею Дар'єю Кушніренко, з моєю подругою. Робили ми цю книгу десь близько року. Були створені спочатку тексти, а потім до кожної з казок в цій книжці, а їх тут 14, а Дар'я робила ілюстрацію з пластиліну, і тому це зайняло так багато часу. Кожна ілюстрація – це унікальна техніка абсолютно, і вони всі об'ємні. І потім ми робили фотографії, ну і, власне, вже ці фотографії увійшли у цю книгу. І у нас відбулася презентація цієї книги в Харківському літературному музеї, і всі ці роботи пластилінові там можна було побачити вживу. Діти були просто у захваті, дорослі теж, від техніки і від фантазії художниці. І також на презентаціях цієї книги ми зазвичай з Дар'єю проводимо майстер-класи з дітьми. І дітьми не просто слухають казки і роздивляються ілюстрації, а ще й самі можуть щось зліпити з пластиліну. Серія «Чарівні історії про» видавництво «Ранок» складається з 4 книжок. «Чарівні історії про фей», «Чарівні історії про принцес», і «Чарівні історії про козаків» та «Чарівні історії про лицарів». 2 перші книжки з цієї серії вже видавалися видавництвом «Ранок» у м'яких обкладинках і користувалися дуже великою популярністю. Я знаю купу історій, коли мами розповідали, що «О, ми виросли на ваших історіях про фей і про принцес, Боже, це ви їх написали». А «Чарівні історії про козаків і лицарів» побачили світ вперше, і я дуже сподіваюся, що у них теж буде така гарна читацька історія любові, як і у історії про фей і принцес. Ця серія цікава ще тим, що це не тільки книжки у паперовому вигляді, а вони ще містять такий аудіододаток, де, власне, авторкою начитані усі ці історії. Нова книга, яка вийшла у видавництві «Ранок», серія «Акварельні історії». Називається «Казка білченя, яке шукало свою справу». Одного разу білченя на ім'я Туррі заявила своїй родині за сніданком. «Мені набридло цілими днями швендяти лісом і ховати по всіх усюдах жолудя та горіхи. Хочу пошукати собі іншої справи». «Іншої справи?» – сплеснула лапками мама білка. «Але ж це і є справа всіх білок нашого лісу. Ми ж не просто так зариваємо горішки й жолудів в землю чи ховаємо їх у палому листі. Ми робимо це для того, щоб вони обов'язково проросли. І таким чином дерев більше. Рорі, ну чого ти мовчиш?» – звернулася мама білка до татка білки. «Ну скажи хоч ти йому». «А що сказати, Еммі?
знизав плечима тато, не відриваючись від вранішньої газети. Турі вже великий хлопчик, має власну голову на плечах. Нехай пошукає собі іншої долі, якщо наша родинна справа йому не до вподоби. Щоправда, він має неймовірну чуйку на горіхи та жолуді. Ховати їх так, як він, не вміє жодне білченя в лісі. І якщо Турі припинить цим займатися, навесні з палого листя не проростуть десятки нових паростків. Згодом ці десятки складуться в сотні, тисячі, мільйони дерев, що ніколи не побачать сонця. Та хіба такі дрібниці можуть зупинити нашого сина на шляху до кращого життя? Не можуть, погодився Турі. До того ж, татку, ти перебільшуєш і робиш з мухи кабана. Наша родина не єдині білки в лісі, а дерев тут і так повно. Отже, бувайте. Я дуже рада сьогодні бути тут, у Харківській обласній бібліотеці для дітей, бо ми давно дружимо з чудовим колективом цієї бібліотеки і проводимо різні спільні проєкти, у тому числі презентації моїх книжок. Це бувало тут неодноразово. І також я проводжу презентації своїх книжок у інших бібліотеках, і школах, і різних закладах. Завжди рада, коли мене кудись запрошують, і намагаюся це робити нестандартно і цікаво.